Я пішов в армію тільки заради цього, щоб захистити країну, а не сидіти десь там. Мені не подобається сидіти там, не подобається мені армія так. Мені більш тут потрібен, на промці з своїми хлопцями, ніж десь за кордоном. Але мені тут правильніше захистити свою країну, а не їхати в чужу країну захищати. Хочеться біля сім'ї бути поближче і свою країну захищати. Грошей немає, долі ніякої. 72-га? Сім'я, велика, крупна сім'я. І така, звичайно, бойова сім'я. Ліберію. 9 місяців. Не стоїть. Це хто там, да, штабники їдуть, а хто тут в зоні АТО проводить, то чого вони поїдуть? Поїхати і покинути територію, то це не так. Їдеш туди і ти розумієш, що тут твої друзі, твої колеги. Тут вони як сім'я, і ти розумієш, ти покидаєш своїх рідних тут. Ну, воно, ти не на місці себе чувствуєш, серце не на місці, душа так само. І ти виїжджаєш, і ти розумієш, що ти ослаблюєш свою територію, все. Їхати кудись, це можна було поїхати, коли не було війни, тоді питання друге. А зараз їхати і покидати, і тому що на такий срок, то не стоїть. Тут йде війна, тут бачу, тут руїни, все, тут сім'ї розбиваються, вбивають. А не хочеться, щоб ти проснувся і твоїх рідних, твою сім'ю, так само вони в руїнах жили в цьому всьому. Але щоб війна закінчилася, а там все будемо рішати по походу діла. Скажуть кувати, будемо кувати, скажуть рубати, будемо рубати. Будемо робити все, що до душі.